Так, пане Руслан питає, що робити з підпольним прошарком в такому виконанні фундаменту. В першій частині вебінару я розповів, що ми оце технічне підполє використовуємо для прокладки комунікації. Але якщо є бажання використовувати це як якийсь там склад, да, ну, то в принципі це можна зробити, але треба обов'язково пам'ятати про конденсацію вологи, котра може бути в цьому просторі, і організовувати вентиляцію цього простору. Ну а так, звісно, можна використовувати. Можна ли зробити як повноцінний підвал? Ну, друзі, це питання бюджету все ж таки, тому що, звісно, ми можемо зробити коробчатий фундамент, котрий буде глибше. Да, ми підемо на більшу глибину, і може нам не треба буде тоді робити ось ці от випуски. Саме із-за того, що на більшій глибині присідний ґрунт має кращу несучу здатність. Але в такому випадку нам треба забезпечити дуже гарну гідроізоляцію, щоб підвал був сухий. Нам треба обов'язково вентиляція, і хочемо не хочемо, цей об'єм піде в плюс на оподаткування. Тому що це буде житловий підвал. Щоб його використовувати як бомбосховище, наприклад, він повинен бути житловий. Тобто нам треба обов'язково на 2 метри в глибину робити утеплення цього фундаменту, це самий мінімум. Обов'язково заводити сюди опалення цього простору там і так далі. Тому, звісно, ми можемо це збільшити, але це питання бюджету, наскільки це потрібно. Тому що, наприклад, на нашій практиці з Галиною був такий клієнт, котрий попросив запроєктувати йому підвал, і коли ми йому почали проєктувати, запитали, а призначення цього підвалу, він нам відповів, а я думав, ви мені скажете, навіщо він. Ну, це трошки шокує, тому що все ж таки в Україні є, там, де дуже близько підходить граніт, у нас є проблеми з радоном, з газом радоном. А він важкий, він збирається саме в підвалах. Розумієте? Тому я вважаю, що якість приміщення в підвалі, як житлового, ну, це дуже низька. Краще зробити більше п'ятно забудови, там це все ж таки більш якісний метр квадратний ви отримаєте. А дешевим він не буде. Тому що гарна гідроізоляція, утеплення, оздоблення, ну, воно буде потребувати грошей. Світла нормального немає, вентиляції нормальної немає. В случаї підняття рівня ґрунтових вод, якщо десь, не дай Боже, погано зроблена гідроізоляція, його буде підтоплювати. Це питання конденсації вологи, якщо ви погано його утеплите і так далі. Тому на багатьох вебінарах я казав, якщо вам не треба льох, ну, не робіть підвали. Зараз так, зараз з'явилася така небезпека, як ті ж шахеди, ракети, тобто виникає питання бомбосховища. Але наскільки вам потрібно бомбосховище під всім пітном забудови? Ну, це ж питання. Можеш це зробити все ж таки більш локально, десь в якомусь пітні забудови або десь окремо поряд з будинком, але зробити це все ж таки більш локально. Або зробити, наприклад, льох з 2 виходами, тобто один нормальний, зручний вхід, а інший вихід зробити резервний по шахті, де там трошки в стороні від льоху. Тому все ж таки я би бомбосховище розглядав окремо від будинку, щоб, не дай Боже, обломки будинку не завалили льох і він не став просто склепом для всієї родини.